Я Русин єзі буду, я родився Русином, чесний мой род не забуду, останусь його сином, чесний мой род не забуду, останусь його сином. Русин був мой отець, мати, русская вся родина, русини сестри і брати, і широка дружина, русини сестри і брати, і широка дружина. Великий мой роди славний, мірує современний, духом і силою славний, всім народам приємний, духом і силою славний, всім народам приємний. Я світ узрів Подбеський дом, первий воздух русский став, і кормився руським хлібом, русин мене колисав, і кормився руським хлібом, русин мене колисав. Коль перший раз отворив рот, руське слово прорек, назвуці перший мой пот, з молодого человек, назвуці перший мой пот, з молодого человек. Благословляйте и освящается памятна табуля сия окроплением святої води и милостью Святого Духа, во имя Отца и Сына и Святого Духа, сега ныне и присно и во веки веков. Мою душу переповняли чувства. Я стою на святій землі, на святому містові для кожного русина, де родився наш великий будитель, учитель Олександр Духнович. На даний час ми маємо посвячено то місто, де він се родив. Слава русинам і слава русинам!